Всім привіт, до вашої уваги лот тапочки дитячі бренду Лупілу та Дісней. Є різних кольорів та різних моделів. В лоті 34 пари. Розмір від 23 до 35. Вартість лоту 3110 гривень. Ціна однієї пари 91 гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!